Студія-студія, а щось типу влогу? Хто абсолютно ніхто? Моя квартира. Вітаю. А щось типу, можливо, і репетиції в нас і буде? Ребятушки, знаєте, що це таке? Знаєте, що це таке? Це мої інеї. Ви хочете? Хочете подивитись? Подивитись на це багатство? З алмазами? Остап, що ти не виходиш? А? З алмазами? Так це файно. Ти не вибачаєшся, але щось вони. Коробка в коробці. Там ще один. Це з Бейонсі така, бля. Абасаца. Отака я буду у вас. Це під твоє вухо, да? Можна тепер здавати. Під твоє вухо? Да. Прикольно. Слухай, будь обережна, тут крадуть. Да, і є отака штука, сліпок мого вуха з ушної сіри. Сіра? Знаєш, як поношений розвивається? Та ні, це з поролон. Зубів повитягувати. Стрази і тут, і там. Десь біля Остапа. Я нічого не вибрала, мені сказали, що ти вибереш. Як тобі подобається? І воно буде пережимати, а тут не сильно буде пережимати. Все, просто тут це ж корсет. Плату за виход. Та ні, воно таке. Да? Mm-hmm. Що тобі подобається? Звісно. Мені взагалі ці перчатки, конечно, подобаються, але, блядь. Ти бачила, в чому я буду просто на флісі таком? Да, я тобі... Чи що не скажу на флісі? І він мені ще сказав, щоб я вдягнула мартинси. Я кажу, так вони з мехами, такі чотири пісні, що навіть собі. Я кажу, ладно. Люблю Діму. Що скажеш? Альон, ти що, бізнес? О, оце. Береш, там вухо хворе. Да, і не тільки вухо. Дай, да, Шаша, як твої вухо? Коротше, тренуєшся, позасовуєшся. О, це прям раковина всього. О, отак от і має бути з тим. А ти мені зробиш? Ну, мені зробиш, щоб я на концерті гарно співала, а не як завжди. Тюнчика. Гарно це ж як завжди. До речі, мій майбутній чоловік. У мене дуже багато мене тебе менше. Щось додати? Сань, що ти? Говорить, можеш взагалі прибрати? Інтро ось цього. Де воно ділось? Воно закривається барабаном? Воно закривається барабаном? Може якось там почекати, щоб ось цей побув і потім типу вступити. Бо типу сам прикол в цьому. Грати зараз? Не грати, послухати. Церкви дурнів буде? До речі, потрібен новий менеджер. Я так люблю тебе ненавидіти. Тобі важливо було, щоб стала я твоя. Записа біля тихо, тобі точно скаже так. Та нарешті мій час руйнувати і тепер познай собі чутаду, як це ну, у нас, ну, пане Бог. І що? А зараз я виступлю на біс, блядь, отак буде? Да. А ти не хочеш зараз зі мною на примірку поїхати? У мене зустріч. Окей. А це Остапчику передамо. Остап! Тільки... Мене краще, ніж у тебе? Мене краще, ніж у тебе? Я за свої навіть що не заплатив. Реально? Так. А замовив? Пока-пока. А ти замовив? Я хер знаю вже, коли вони мені зроблять їх. Ну, дуже. Розія? Тобі сподобалось? Дуже сподобалось. Дякую. Ребятушки, зараз приїхала до стиліста забирати свої костюми. Один мені потрібен завтра на Львів, а всі інші я збережу до Соніка, бо ми одразу три проробили. І вони такі розв'язані. Я не знаю, на що опоздарилась, і де я в них буду просто виступати. День міста Кременчук. Але вони прям... Стоп. Трошки хорор вам. Я не думаю, що тут хочеться посміхатись. Мені з кожної хвилини становиться страшніше. Опа! Это лох, товариш. Ви мене не чекали, а я прийшла, до речі. А ти бачив, в чому? В твоїх подарунках. Ой, боже, нічого собі, як блистить, як сіяє. Прикольно. Треба сказати моїм, щоб вони просто тут застібнуть, і все, і що буде? Дівчата, дивіться. По-перше, ви застібнете це, повинно бути в дві години, тому що трошки сили треба додати. Багатше. Так. Да. Да,
На спине реально вот это все. Да, и потом, конечно. Боже, у вас там так гарно. Подивись на мене ще один. Обоссаться. Вау! Вау! Ой, ну, настрій депресії, якщо що. Ні, на сьогодні. Отакий мужик мені потрібен. Дівчат. Дякую вам велике. Я вам так вдячна. Я вам так вдячна. Такі молодці. І ти, Нічка, більше. Я тобі приємно дуже робити. Дякую. Дуже приємно. Дуже приємно. Зривай всіх. Було прям неймовірно, щоб всі казали, боже, що це хтось. Хочеш фоточки тобі, блін, скину, як я буду виглядати? Звичайно, звичайно. Знаєте, в мене зараз такий вайб, ніби я готуюсь перед якимось шкільним концертом. Бо я раніше дуже багато виступала, коли була мала. І, до речі, це зараз буде перший мій концерт у Львові в складі. Ну, можна сказати, що це гурт Майорова? Ні, ну просто я буду з музикантами виступати. Ну, коротше, я як Майорова буду виступати завтра в перший раз. Це так прикольно. І така світа, мені дуже подобається, але навряд чи я сьогодні зможу поспати, бо мені потрібно дуже багато рекламних проєктів ще віддати. Мені потрібно трохи попрацювати, я вже собі підготувала все для відео, і потім до вас повернусь. Коротше, мені скоро вставати на потяг, зараз 2:00 ночі. Знаєте що? А чого ти? Задихаємося. Можливо, ще трошки подудіть потрібно? А як ти так можеш зі мною? А що ти світишся, блін? Знаєте, що я зробила? Я 3 дні назад придбала собі ноутбук, і в мене не було часу його розпакувати. І зараз ми це зробимо. Боже, як приємно, коли ти сама на це все заробляєш і сама можеш дозволити собі придбати, що захочеш. Хочеш пиріжок з вишнею? Купуєш, блін, собі його. Трохи розпаковка. Боже, який ти сексі-пексі, блін. Ні, ну запечатлі, звісно, на славу. І на Жені, і на Віталік. Мій хороший. Готуйся, на тобі будуть 74 і всі нафіг моди. Поясню, чому я його придбала. По-перше, я буду сама вже монтувати влоги, тому що жодна людина не може це зробити так, як мені подобається. А по-друге... Яка по-друга? Я будую в себе вдома студію. А в мене вже в коридорі там стоїть стійка для мікрофону, всі примочки для нього, потім звукова карта, колонки, навушники, і в мене є все для мікрофону, а мікрофону нафіг немає. Його потрібно замовити за кордону, і мені там зараз друзі з цим допоможуть. Ну, коротше, не суть! Ви прикиньте, в мене буде своя студія. Я просто дуже хочу написати класний, якісний альбом, і я хочу зробити саме це, знаєте, в домашній атмосфері. До речі, ми з моєю Аліною, та, яка грає на клавішах, та, яка моя викладачка з вокалу, поїдемо за місто на 4 дні. Я зняла комплекс нам, щоб ми закрились в домики і написали треки 4 на альбом. Я як приїжджала до Києва, я собі, знаєте, в думках уявляла, що, ну, я ж знала завжди, що я стану співачкою, тому що я йду до цього все своє життя. І уявляла, як там я буду сидіти на студії, як це все буде відбуватися, що колись я там почну писати пісні свої, і з ким я це буду робити. І я це уявляла, і я так неймовірно рада, що зараз це відбувається. Але насправді я хочу, щоб ви знали, що за цим стоїть нереальна праця. Типу, в мене немає вихідних, в мене немає відпочинку. Типу, навіть зараз я сьогодні не сплю, якщо що. Мені потрібно перекинути ще весь цей матеріал собі от сюди. Де клавіатура? Штучка для дисковод. А я так і знала, що не потрібно ноут на Аліекспресі замовляти. Я не жаліюсь. Я просто хотіла сказати, що неможливого не існує. Як і незамінних. Я, до речі, цю фразу собі вставила в інтро. І так прикольно, що ви бачите весь цей мій шлях. З моменту переїзду до Києва в мене є самий перший влог на Ютубі про це. Роблю все, щоб досягти своєї мети. Це той самий психолог з OLX. Трошки кайфаніть. Чому не державний? Ти, блін. Okay, let's go! У мене був ноутбук, але на нього сів колишній. А ви думаєте, що просто так, блядь, в мене всі пісні про колишнього? Mac OS містить програму для F5. Вийде, блін! Як вам тут звук?
Вибачте, я не розбираюся в цих технологіях, блін. Я сімку в телефон, блін, вставляла 2 тижні. Кить! Ага, добрий ранок, що ти там? На завтра концерти, пам'ятаєш? Touch ID. What the fuck? Це технологія, це типу, я буду входити в свій ноут по відбитку пальця? Що в тебе такий легкий микс, що ти готова спати. Сумісля ти спати, але випала клабмати. А так, нормально. А ти як? А що, ти не бачиш, як я зробила вже собі мейк на концерт? О, ти прикинь, тут можна в ноут входити по відбитку пальця. Просто я в шокі в такому, блядь, сижу вже півгодини. Ніхто, абсолютно ніхто, Руслана аналізи, пише мені о 3-й годині ночі. Доброго вечора, у вас випадково не буде 8 тисяч гривень на карті до завтра. Я, до речі, завтра на концерті буду співати свою нову пісню. Її ніхто не знає, але знаю я. Це вже хоч одна людина. Все, я мажу татушечки і лягаю спати. Валізу зберу десь через 2 години. Тільки не в школу. До речі, ось ця маска від Аташе, вона непогана. Їй Оду розпівають, що вона там якось капець як знімає набряки, але насправді не скажу, що я помітила такий суперефект. Але те, що вона освіжає, це правда. Що мені брати? Що мені брати? Інері. 500% хтось щось скаже за те, що я з великого лізу. Віця, ти взагалі спала? Ні. Я ненавиджу блять ранки. Я тебе дуже льоно. Вона каже, що ми десь рік назад познайомились, а я як приїхала в Київ, я десь через місяць до тебе пішла. Так, ти прийшла. Добрий ранок. Не. А Даша, наскільки ти зібралася? Я знала, що хтось щось скаже мені за валізу. Костя, Даша. А ви на скільки днів їдете? Та Боже, на півгодини, блін, мені виступити. Та... Я блогер ще, до речі. Влог 2010. Бумеранг. Або я ще я просплю. Ось це атмосферка. А? Вау! Какой? Дякую, що прийшов. А, ні, я проспав, але я встиг. Прохання пасажирів зайняти місце у вагонах поїзду. Якщо ви мені знімаєте влог, ви знімаєте отак, да? Отак от камера у нас стоїть. Не отак. Ти питаєш, не що це? Це інформація. Коротше, лекція. Дякую всім, що прийшли на мою лекцію. Дякую, Володимир. Я до цього йшла і цього успіху років 15. Таким Бог, можна його закінчувати. Я знаю, що воно не цікаво. Настя. Мені подобається ця перекличка. А де Гонзо? Майор. Аліна. 9Б їдять уборчицю. Знаєш, що хочу тобі розповісти? Вона дуже особлива. Альона? Вона не Альона. А, Пальона. Такої в Україні ні у кого немає. Тому Пальона. А ти казала, що буде не гарно. Прикинь, як на сцені вона гарно буде виглядати. Даш, ти взагалі про щось смердить страшно. Дуже сильно. Мам, так ти хочеш дітей? Топ неочікуваних питань. Є питання до твоїх речей. Це новость? Мастер манікюр. Катушки, чай дохльобуємо і йобуємо. Виходить, що так? Макати. Ой! Привіт, я Даша. Я Даша. Знаєш, що в цьому чемодані? Що? Це чемодан для шляпу. Таксі. Таксі. Отваліться своїми. Це влог, ми у Львові. Фу, тільки не Остап, блін, можна, щоб... Альон, чи ти не проконтролювала, що з нами Остап їде? А що, він виняє? Ну, це просто Остап. Знаєте, ну, трошки моя думка і повинна, щоб вона учитувалась, да? В цій команді. Можна? Якщо я не хочу їхати з Остапом в одній машині. Хто ми? Я тебе задушу. Прошу, майте совість, тільки не ця пісня. Вона сама включилася. Слава Богу. А то я вже трошки і подумала про ваш музикальний, блін, смак. О, Боже, мать. Я вас помила. Єгора. Єгора?
Даш, хочеш Єгора? Ні, тільки... Ти ще тиждень тому хотіла. Ні, я не Єгора хотіла, там був Ернест. Хтось щось буде? Можна, будь ласка, Макфлурі з подвійним шоколадом? Я вихована. Те, що я один раз на тебе сказала «паскуда». Мауглі також казав, що він вихований. Дякую. Блін, у Львові якісь дивні Макфлурі, це Максанді. Мене наїбали. Та ніхто нічого не буде. Ти знімаєш мені мукбанг? Давай плямку. Ні, ніколи не плямку, це СМР. А хоча може... Що, ніхто не знає Стаса Шуліца? Стас Шуліц – мій краш, блін. Це саме перше, на кого я запала в цьому житті. А Еріка – то. Вона була в сукні весільній. Я дивилась і думала, а якого хера вона там, а не я, все це вширю. Ну так, мені було три, і що? Якщо мій майбутній чоловік не буде знати, блін, цю пісню, пішов нафіг, конець. В неї ще була зачіска така, я емо, знаєш. І вони ще, я пам'ятаю, був момент, коли цілувались на камеру. Блін. А вони зустрічались? Вау, ми прийшли. Я відчуваю тут андеграунд. Я знаю, що я буду. А можна грецький салат? Можна. Вау. А він у вас булочкою з якоюсь іде? Ні, він сам грецький подається. Просто хочу якусь булочку. Ой, хто вмикає віджеїнг? Перший секрет. Паша, за тебе. Мені так кайфово, що коли я вмикаю камеру, всі замовкають. Ось мені пахне тут моїм дитинством. А можна ще більше камеру дати? Тут можна ж весілля святкувати. Чиє? Не знаю, я так придумала чиєсь. Твоє? Давай забронюємо. Отут. Постав собі підсвічник, в нього співай. Бля, зараз виглядь вже зараз. Ти бачила? Справді, я не дуже таку люблю штуку. Прикинь, як він хоче скакати по полям. Це не свійський кролик. Він декоративний. І що? Ти глянь, він сидить, в нього... Він отакий, а в нього, блін, клітка отака. Він тут пернуть ніде не може. Ну, випусти. Давай. Забери додому. Нормальний розмір. Що, а це грецький з майонезом? Настя! Ниряй. Прикольно, до речі, мати камеру і знімати на телефон. Араб. О! Наш номер. Готові? До румтуру. Воу! Та живем, ребятушки. Ти ж не бачила мій костюм? Ні. Ха-ха-ха! Супер великі. Каблучки. Вау. Скажи. Охуєнно. Знаєш, хочеш прикол розповім? Mm-hmm. Фролов. Знаєш, у Бійонсі одягалася Фролов? Да. В них працює швачка, правильно, швачка, да? Яка робила кастомус це для Бійонсі, mm-hmm. в якому виступала. І вона мені теж тут. Тобто через якусь руку, mm-hmm. я там з Бійонсі. Маю зв'язки, блін. Ну, я... Можу зателефонувати в будь-який момент. Я вже коли з нею зустрілася, скажу, подружка, ну, как би соберись, да? Ми на дом костюмчики. Типа... Я переживаю, що на мене не прийдуть люди. Для студії, щоб ви розуміли, я зараз йду на свій перший чек в житті. То мені здається, що це перший влог, де я просто не зайобуюсь, як я виглядаю, що я говорю. Бо я сфокусована чисто на одному, і я дуже сподіваюся, що вам він сподобається. Якщо ні, напишіть, блін, влог така херотень, та ж, будь ласка, співай. Але від того, що ви щось напишете, нічого не зміниться. Наприклад, як те, що Дашуля просто провтикала карточку в номері. Дивіться, яка я зараз буду маднявка. А дивись, яка я мигля, що я придумала. Я буду не з усім віджейнгом, тільки з інтро, і просто на екранчики там буде ззаду Майорова. Що туди казати, якщо слів немає, ти дивишся на мене, я вже не була. Я тебе відчув, ти можеш досягти будь-чого, ти не слабка.
Добрий день. Моє улюблене вино. Та, ти, що, прикинь? Все для тебе, я знала, блін. Я знала. Знаєш, що це зараз в мене? Мені здається, що влог на відсотків, напевно, 97 складається із слова піздєт. Обасаться! Дівчатки, щоб ви розуміли, це мій райдер. Хочете? Ні, я попросила собі біхіровку і яблук, і все. Так, все нормально. Опа. О, це хто? Добрий вечір, студія. Всім привіт. Мене якесь питання відповіла. Даша? Настя, ти, якщо що, ти можеш взяти мої кроси. Та, чого? Ну вони вбиті нафіг, вони потаскані. Я вже буду в цих, нормально? В цих кросовках. Ти... Я... Ну все. Все, ти виступати? Дуже виступати. Можна стирку мені, щоб я хочу побачити? А вона навіть не побачить, як я. Як я буду виступати. На фотопці. Ні, може я залишу. На себе на фотопці. Я себе знімаєш. Гарного виступу по тобі. Дякую. Яку пісню просити на? Ти мені намалювала нове обличчя. Тобі подобається? Так. Слава Богу, я дуже переживала, що тобі все сподобалося. Ні, мені подобається, знаєш, що я ще всерединку додам трошки рожевого. Погана ідея була пити мочегонку перед виїздом. А ну видихни. Давай, на видихи. Можеш дышать? Да. Підніми руки, пожалуйста. Що я путаюсь в цих вірюках. Ну, надеюсь, это не такая свечка. Фу, я думала, даже сердце не остановилось. Ебанат. Ну, вы знаете, что у вас на барабанах Артем Пивовара? Это не собственно. А я сказала охранник за тебе. Блин. Артем Пивовар. Ебанат. Да? Скажи. Это вот это не масло. Сюда, шел. Сюда, да. Что, будет эльфийская принцесса? Блин, это прикольно, мы все будем блистать. Ну, подивись, я не знаю, ну мені прикольно. Ну, мені подобається. Подобається? Ну, так. Клас. Що, тут ще продовжимо чи ні? Хочеш, давай. Я думаю. Це не соль, блін. Ну, що це? Це просто виступ. Це не сольник. Ні. Це не сольник, це не сольник. А я взагалі подумала, що це сольник. Я, звісно, розумію, що нікого не волнує те, що я думаю, але... Що ти думаєш? Що я думаю? Да. Ну, про ці штани думаю. Я не можу зрозуміти, чи подобаюсь я собі. Давай. Звичайно, подобаєшся собі. Дякую, Паша. Трек-ліст в тебе в телефоні. Все, ми погнали. Боже, які ви красунечки, просто в шоках. Просто неймовірно. У мене довго будеш знімати? Це такі все, я себе дуже ніяково відчуваю. Я ніби на корпоратив до Коломойського прийшла. Запрещаю! Наша! Вот это как!
Я бачу, що було, блядь. Що, по-моєму, особистого брайзера? Ребяточки, вибачте, будь ласка, але ми на потяг реально дуже сильно поспішаємо. Він через півгодинки. Я дуже хотіла б з усіма сфоткатись. Я дуже хочу води, я хочу стиснути. Поїхали. Ну що? Давай телефон. Єбать, я нічого не чув. Тюк вирішали, я, блядь, портал не чув. Було чітко, було чітко. Да? Ти ж літом качався, короче. А з'їбали. Все, ми поїхали. Даша лучше, все лучше, команда лучше. Ну ти як? Не сподобався концерт? Та, звісно, піздец. Дівчата там так вирішали, я думаю, забризгає слюнями. Все, бігом пере... Я ще чув, як лом себе вирішали. Я була уверена, що будуть разйом. Ну що такое? Що? Хлопців немає. Ні-ні-ні. А є камера включена? Та пофіг. Що, вони мене без трусів не бачили? Ти так, це... Зараз я це все кину, я зараз... Женя! Остав, на хасі вибачте! Що? Жень, ти поможи зложитися? Ти голенький? Ти голенький? Кись, дай колечко. Уже воно мені необхідне. Я хочу ригати. Без приколів ти говориш? Так, жерсті. Та якось шучу, блядь, мені ж на наступний концерт потрібно йти. Вони не одноразові? Та ні, звісно, ти що. Та ти травиш. Ти ж жартуєш. Я схожа на людину, яка жартує хоч колись? Ти, я бачу, вмієш знімати влог, ідь. Ти видно, що ти так вже зробила? Блядь, забирай! Забирай! Так, це ж на наступний концерт! Це прикол? Ти прикол гониш? Але забри, забри! Тупо голод, міні-голод. І стіну давай! Охереть, як ти це зробила, блін? Як ти це зробила? Потяг — це була найкраща ідея. Ребятки, very slow doing things, you know? Це вже така двіжуха собралася в чергу. No, understand, Ren. A little bit, to bed, sleep, пока. Go to робота, by bus. Що ви стоять там? Що ви стоять? Що ви, блін, в проході стоїте? Даша застилає тільки з контролем. Ти теж була в фільмі. А ну-ка, давай. А я вам зараз, блядь, всім тут посміюсь, знаєте що? Волено, блядь, нафиг все. Я розпускаю. Розпускаю до групи, блядь. Всім стелися? Обережно затилок, Даша. А що ти всім постелися? Я сама собі стелилася. Я бахерю, блядь. Ти працюєш, видаєш їм душу. Я стільки там не знімала. Хто це буде все монтувати? Тут уже 6 хвилинок. Охереть. Так це тільки це 6 хвилинок. А я знімала, блядь, 2 дні. Може, щось скажеш наостанок? Перед сном? Що, якісь побажання, не знаю. Я вам бажаю щастя, я вам бажаю здоров'я, так. Я вам бажаю неймовірного дня і ночі. Я вам бажаю, щоб вам снились класні сні. Ви знайшли собі прекрасного чоловіка. Якщо у вас є прекрасний чоловік, щоб ви народили неймовірних дітей, щоб ваша старість минула просто в благополуччі. А хлопцям що? Хлопцям вже ж чоловік не потрібен. Кому? Опа. Щоб хлопці знайшли собі те кохання, просто кохання, неважливо яке кохання. Самі вибирайте, можливо це буде хлопець, можливо це буде дівчина, можливо це хтось буде ще. Я думаю, на цьому все, побажань достатньо. Гарного вам життя. Все діло в тому, що ти мій сон, і моя жизнь, якусь нашу. Боже, я змиваю зараз зі свого обличчя 2000 гривень. 2000 гривень? Я в шокі, які ми бомжи. Цей міцелярною салфеткою миє собі голову. Цей жуйкою гумкою чистить зуби. Ребятушки, хочеться трошки по фактам пройтись. Стоїм вже хвилин 15 в Києві, потрібно вийти. Ой. Камеру вирубай. Зі сьомку запрещена. О, яка ти зі... Ситуація така. Ми сьогодні приїхали о 6 ранку, зараз десь 10, я сідаю, щоб змонтувати цей влог, якраз, блін, ось цей телефончик, да, ми з вами протестуємо. Цікаво згадати, як це взагалі. І хочеться поділитися взагалі своїми емоціями, бо я досі не можу зрозуміти, що вчора відбулося. Лише сяду.
знаєте, таке відчуття, ніби я вже це все проживала. Ну, взагалі, я ж не перший раз виступаю, це просто, так казали, перший виступ, вихід на сцену, а я все своє дитинство протанцювала, проспівала, і, ну, типу, в мене є досвід конекту з публікою, з аудиторією. Але вчора це щось було надто особливе. Я коли єдиний раз, коли я хотіла заплакати, ну, по-перше, сьогодні, коли розмовляла зі своєю сестрою і це все розповідала, бо я побачила, як в неї сльози на очах навертались, і перед виходом на сцену, коли було інтро, і я там казала такі важливі для себе речі, в принципі, там дуже класний текст, і на один момент я така, вау, це нарешті зі мною відбувається, то, до чого я так йшла, то те, що я так дуже хотіла, і воно от зараз. І я ступаю тільки на сцену, така, подивилась на публіку. Всі почали в унісон співати мою пісню. Я така, боже, звідки ви взагалі, блін, знаєте текст слів? Я його ніде вам не виставляла, була чиста пісня, блін. Єдине, що коли я прокинулась, я така думаю, зайду в TikTok. Я виставила туди шматочок свого виступу, написала мій перший виступ, і там почались вже коментарі. А напевно, вживу, який крінж. Ведет себе як діва, що на себе возомнила, а навіть просто блогер. Дуже за цього горить, тому що співати я почала з 4 класу. Пісні мої перші вийшли десь в 2015 році. У мене є доволі, ну, такий великий досвід в плані артистів. Не можна сказати артистки. А що? Вибачте мене. Міський палац культури, дворець крас, бібліотеки, вам ці виступи, ну, нічого не кажуть? Моя перша вчителька по вокалу, наприклад, Вікторія Нуман. Для вас що, жарт якийсь? Коротше, але в цілому, коли я заходила в цю всю двіжуху, я знала, що таке буде, я, в принципі, до цього морально підготовлена. Хочеться сказати велике дякую тим, хто мене підтримує. Ловлю між нами дійсно якийсь особливий конект. Коли мені пишуть приємні слова, я їх максимально через себе пропускаю, я дуже надихаюсь, мені хочеться робити і творити більше. Блін, потрібно розвивати українську культуру, потрібно, щоб про нас знали світ. Тим паче хочеться в нашу культуру дати стілька. Взагалі хочу випускати всі треки не в одній тематиці, і це нормально, що в мене будуть хейтери, тому що комусь подобається твої тату, комусь подобається незамінних там, де попса, твої тату там більше кроку, і комусь відчула подобається. Подобається теж попса, і комусь підпал подобається, який R&B. Звісно, різний пласт аудиторії. Хто слухав попсу, послухав твої тату, кажуть, ти що, йобно? Послухав R&B, послухав твої тату, кажуть, ну, все в тебе нормально, Дашуль? Хочу експериментувати. Це ж ахірєно, коли артист пробує, шукає щось нове своє, розвивається, все, вам не оживає! Блін, дивитесь це влог, чи що? І знаєте, що я вам хочу сказати, таку інформацію? Можливо, ви вже сквозь трошки почули десь у влозі, але в мене буде сольник. Дату я вам поки не скажу. Анонс ще поки немає. У мене поки 4 пісні. Зараз вже працюю над альбомом, там буде десь пісень 12, я думаю. Вийде він десь через днів 55. Просто не дивуйтеся, якщо я випрыгну з вікна. Люди пишуть альбоми по 12 місяців і Даша. Після того, як я викладу альбом, я вже потім вийду з анонсом свого сольника, який відбудеться в Києві. Я хочу зробити шоу. Хочу паралельно знімати про цей процес влог. Якщо вам цікаво, напишіть. Просто, щоб ви розуміли, ну, на влог уходить дуже багато часу. Якщо вам цікаво бути залученим в цю атмосферу, ну, будь ласка, щось черканіть в коментах. Зроблю. От чак. Візьму водичку в склі. Ну, пластик, вибачте мене, блін. Це для кого? У мене вчора концерт був. І буду монтувати. Ну що, давайте, блін, там, розвивайтесь. Всім пока.